онкоцентр у Чернівцях продовжує втрачати фахових спеціалістів. Цього разу про своє звільнення заявила лікарка Тетяна Тимчук, яка пропрацювала у цій медустанові майже два десятки років. Про своє рішення Тетяна повідомила у мережі Facebook. Я прийшла молодим спеціалістом в великий колектив, який жив однією родиною, в якому цінувалися порядність, людяність, доброта, щирість, вірність, порядність. Цей колектив і для мене став сім'єю. Але, на жаль, після того, як цю установу очолив Ігор Малишевський, тут різко змінилися цінності. Набули особливого значення такі людські якості, як лицемірство, підлабузництво, підлість, вміння доносити і пліткувати. Усіх працівників поділили на своїх та не своїх, придумані своєрідні схеми оптимізації. Нагадаємо, в обласному клінічному онкоцентрі виникла напружена ситуація після зміни керівництва та розпочатої оптимізації медзакладу. Так, начальник структурного підрозділу пухлин молочної залози Ілля Ташчук повідомив про своє звільнення. А пропозицію щодо переходу на посаду лікаря-онкохірурга вважає некоректною та зухвалою. На захист фахівців стали і пацієнти онкоцентру. Люди влаштували мітинг та вимагали зробити все, аби їх лікували професіонали.